Свято янголів у білих халатах. Під такою назвою в Маріїнському парку пройшло святкування Дня медичного працівника. Мета заходу, який об'єднав військових та цивільних лікарів зі всієї України, привернути увагу суспільства до проблем, які є невирішеними у медичній спільноті. Сьогодні зарплата лікаря в Україні найменша в світі. Мало того, сьогодні лікар отримує таку саму зарплату, як медсестра і санітарка, вже майже 2 роки. І це абсолютно визначена, чітка, цинічна і брутальна позиція сьогоднішньої влади. Я вірю в те, що ми збудуємо систему охорони здоров'я. Систему охорони здоров'я, яка буде в першу чергу опікуватись здоров'ям кожного громадянина нашої держави. Але для того, щоб це відбулось, мають змінитись політичні еліти. Під час свята понад 130 медичних працівників отримали народні відзнаки. Всі вони щодня рятують сотні людських життів у зоні АТО, надаючи допомогу як українським бійцям, так і мирним мешканцям на прифронтових територіях. Сьогодні приїхало багато наших медиків, парамедиків з передової. Приїхали ті бійці, яким було врятовано життя. І сьогодні бійці дякували і представникам Академії наук, інститутів, які рятували їм кінцівки, і тим хлопцям, дівчатам, які з передової їх витягали на своїх плечах. Самі ж військові медики героями себе не вважають. Натомість розповідають, що відчувають неабияку відповідальність. Знаєте, все залежить від тебе. В ту коротку хвилину, в тих декілька коротких хвилин, коли тобі потрібно правильно накласти жгут або швиденько поставити крапельницю, тому що людина втратила дуже багато крові, дійсно, це відповідально. Відповідально і в тому плані, що людей потрібно лікувати не тільки фізично, знаєте, а й морально. Організатори заходу переконують, сьогодні держава недостатньо оцінює фізичний, моральний і духовний внесок медиків, яким мільйони українців завдячують здоров'ям та життям. Та сподіваються, що зовсім скоро ця ситуація зміниться, і в Україні все ж таки буде побудована соціальна система охорони здоров'я за європейським зразком.